У США згоріли 7 мільйонів літрів віскі. Пожежа спалахнула на складах у штаті Кентукі. Спочатку зайнялося в одному з ангарів. Звідти вогонь швидко перекинувся і на інші сховища діжок з міцним напоєм. Рятувальники боролися з полум'ям цілу ніч, і тільки вранці його локалізували. Причини пожежі поки невідомі. Втрати компанії сягають 300 мільйонів доларів.